На головному вході до Свято-Миколаївського собору в Кременці в розкладі богослужінь пише, що сьогодні о 17-й в храмі має бути служба. Однак ні в 17-й, ні в 17.15 вхід до собору так і не відчинили. Ми намагалися зв'язатися з настоятелем собору Василієм Вознюком, слухавку він не взяв. Поряд із храмом ми зустріли парафіянку Української православної церкви Московського патріархату Мирославу. Це займаємо ми, кременчани. От мене тут хрестили, я дітей своїх тут хрестила, і мені дуже боляче, що нас хочуть забрати. От ми зараз йдемо на службу і нема світла. Вибачте, в туалет сходити ми не можемо, бо нам відключили воду. А чого нема світла? Ну, бо закінчився договір, і вони тепер нам не продовжують договор. Нам, прихожанам, дуже боляче, і ми б дуже просили влади, щоб вона в нас не забирала. Подивіться, він доглянутий собор. Ну, нема в нас, хай прийдуть, подивляться, хай зроблять чи обшуки, чи що, нема в нас політики в церкві. Нема. Цей собор має лишитися в тих людей, в яких вони є, в тих священників, які вони є. Що я хочу сказати, от зараз дуже багато змінилося. Да, я згідна, що нам не треба російської мови, нам треба української. Зараз наші священники перейшли, вони вже переключилися дуже багато українською мовою. Цей собор парафія Української православної церкви Московського патріархату має повернути Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. Таке рішення ухвалив обласний господарський суд, адже термін безоплатної оренди приміщення завершився ще 12 лютого. Адвокат релігійної громади парафії святителя Миколая Ілля Серафимов телефоном сказав, що планують оскаржувати це рішення в апеляційному суді. 20 днів є для подачі апеляції. Будемо подавати апеляційну скаргу, але наразі немає повного тексту рішення. І ми не можемо до кінця зрозуміти, з яких мотивів виходив суд, коли задовольняв позов. Тому чекаємо на повний текст рішення суду. Після того, як ознайомимося з цим документом, будемо подавати апеляційну скаргу. Жителі Кременця, яких ми зустріли, щодо Свято-Миколаївського собору, кажуть. Доля собору має бути українською, безперечно. Тільки українська, тільки Православна Церква України. Російській церкві не місце в Україні. Вистачить, якщо вона служить Росії, якщо вона веде агітацію, якщо вони здають позицію. Ви бачите, скільки до нас прилітає через тих людей, які здають. Не треба трогати церкву. Я тільки одне й те знаю. І все. Є вони там в тій церкві, вони не росіяни сюди прийшли, заїхали. То кременецькі люди. Куди їх виганяти? Я ходжу і в ту церкву. Ну, Бог один. От моя свекруха, вона також ходить в цю Московську церкву, і я знаю, завжди спілкуюся і говорю про це, що треба себе якось перебороти і все ж таки налаштувати на нашу зараз таку українську нашу віру. От, тим більше наші хлопці гинуть за наш край, за нашу землю. Тут треба якийсь виважений толерантний вихід знайти, розумієте? Бо сказавши священнику, іди геть звідси. Мені здається, що це не абсолютно не по-християнськи. Є громада міста, є депутати нашої міської, нашої громади також. Вони це питання хай підіймають. Є якісь громадські слухання. Мені здається, що тут люди повинні зрозуміти, що храм залишається. Бог єдиний. Директор заповідника Вадим Микулич телефоном сказав, що очікує на повне рішення суду, яке має бути складене до кінця цього тижня. Оксана Максимлюк, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.